У селі, над яким сили протиповітряної оборони збили ворожі ракети, місцеві жителі другий день виносять вибите скло, прибирають та забивають вікна поліетиленовою плівкою. В дитячому садку, розповідає його завідувачка, на 8 ранку, коли сталися вибухи, в приміщенні ще нікого не було. Лариса Погоревич розповідає, напередодні дітей був новорічний ранок, який могли влаштувати й того ранку. Я прийшла, весь садочок без ключів був відкритий, всі двері повідкривати, та хвиля зруйнувала все, поламали от нам запасний вихід. Зранку до ночі ось тут сидимо, вигрібаємо цей свій мусор. Бо скла, ви бачите самі, скільки його. Лариса Погоревич каже, із 60 вікон уціліло всього 2. Вікна забивають поліетиленовою плівкою, яку привезли з центру громади, каже староста села Надія Півень. Міська рада наша виділила плівку, приїхали люди, біля 20 чоловік приїхало, вони пройшлися по селу, всіх вікна вже зараз забиті плівкою. Шукається скло для того, щоб відновити все в повному обсязі. На сьогоднішній день це все безкоштовно. У цьому селі вибуховою хвилею пошкоджено будівлі приватного сектору, а також громадські будівлі – церкву, пошту, старостат, медпункт, дитячий садок. Подвір'я місцевих жителів бабяків охороняють 2 собаки. Обидва, каже господар В'ячеслав, другий день не вилазять зі своїх бут, так налякалися. Та й сам чоловік, каже, злякався не на жарт, коли його хата задрижала після вибуху. Да. Так трусануло, що не. Нормально так. Його дружина Валентина розповідає, о 8 ранку були всі в хаті. Тако бахнуло і освітилося в кімнаті. Ми виходимо з кімнати, двері вже відкриті наші. Дивлюся, лопло в одній стороні, в другій стороні. Дуже, дуже страшно. Погріб, то двері з коблем вирвало. Яка ось сіда, ховайся в погріб. Куди в погріб ховатися? У бабяків вибило вікна в хаті та знесло півсотні черепиці на хаті та стільки ж на сараї. В'ячеслав каже, мусив позичати черепицю в людей, щоб швидко полагодити дах. Їхня сусідка Ольга каже, на момент вибухів в хаті була її хвора мати та сестра. Злякалася і сестра злякалася, плакала. За її словами, все на подвір'ї поладили за свій рахунок, адже в хаті лежача хвора, яка могла застудитися. 450 рублів заплатив за клійонку. Не чекали, робив чоловік і робив швагро. Холодно і мама лежача. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.